дети любят это событие, я бы сказала, всегда принимают участие с удовольствием, но это они заставляет оценят. Их больше работать. Это на самом деле труд маленьких таких артистов, и то, что мы увидим потом красивой картинкой на сцене, там предшествовала достаточно такая серьезная, трудоемкая работа до позднего вечера, выходными, и сегодня они с раннего утра на чеке, поэтому это еще их немножечко учит работать по-другому. Если бы не ты день, если бы не этот звук, если бы не этот свет, стробоскопом сияющий вокруг, были ли бы с нами эти чувства, от которых снова, снова и снова зажигать, будем зажигать, а не прожигать, а не прожигать, зажигать, а не прожигать, зажигать, будем зажигать, а не прожигать, а не прожигать, зажигать, снова будем зажигать. Бомба ракета. Сегодня сбываются мечты, и сбываются мечты у прекрасных детей, у талантливых детей. И классно быть причастным к такому событию. Огромное спасибо и Академия Плюс, и М1, и, конечно же, деткам за то, что у нас, у артистов, есть возможность погрузиться вот в это самое классное время, наверное, нашей жизни, беззаботное и счастливое. Я співала з однією дівчинкою, з Сашою. Це молода співачка, яка неймовірно чистої душі, неймовірно чистого прагнення і бажання. Я їй бажаю, нехай здійснюється її бажання співати, нехай виходить на велику сцену і не втрачає цього бажання, тому що, наскільки я бачу, це сенс її життя, як і багатьох, хто тут сьогодні зібрався. Це був такий полухореографічний, полувойовий, красивий, приємний номер. Вот. Дівчатки були одягнені в костюми із молній. Молнії – це як мої пісні, швидкі. Да, вроде увидел, вроде не увидел. Вот. Вроде услышал гром, но не знаю где. Ладно. Короче, и, собственно, это там везде философия подвязана. Очень классные малыши. Мы когда репетировали, я вот постоянно, всегда мечтал сделать фит с бурундуками. И вот я типа почувствовал, как это вообще будет. А мы дымо на резне тусы, и відлетіли наші вуси. Під музику, під нотки блюзу, не загубити б нашу музу. А ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші вуси. Під музику, під нотки блюзу, не загубити б нашу музу. Ми тільки що на сцені розривали, співали «Гуси» з Нікітою. І діти просто так танцювали в таких костюмах, з такими чудними пір'їнами в волості. Вони були наряжені так чудово, і вони кружляли, як гуси. І виносили банки з вишньовим компотом, закатували їх прямо на сцені. Боже, ну це ж просто невероятно. У мене ще такого в житті балету не було, як сьогодні був. Надо, не надо, и надо, ли надо. Ранде, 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 ранде.
мало мелодія знала. Якщо чесно, то я взагалі асоціюю саме пісню «Рандеву» з такою дитячою, юнацькою якоюсь, знаєте, натхненною в той же час емоцією. І це все є квінтесенція, це все є совокупність усіх факторів, я маю на увазі, от цих емоцій, дитячих емоцій, які втілені в цій пісні. То є, мабуть, скоріш за все, відображенням цих дітей і юнаків, які сьогодні виступали з нами.